Ви чудово знаєте, що в Україні лікарі працюють в межах уніфікованих клінічних протоколів, в межах наказів. Але, на жаль, вони не приймаються, не оновлюються щороку. Натомість рекомендації професійних асоціацій, вони оновлюються або щороку, або щодва роки. І ми маємо змогу ознайомитися з найновішими даними для того, щоб надавати нашим пацієнтам найбільш сучасне лікування, найбільш сучасні рекомендації. Наприкінці 2022 року був оновлений протокол з цукрового діабету першого типу, а документ, присвячений другому типу захворювання, він все ще на перегляді. І, шановні колеги, я впевнена, що серед ваших пацієнтів багато осіб страждають на цукровий діабет другий тип. І незважаючи на те, що багато з'явилося, скажімо, в останні десятиріччя ефективних цукрознижувальних препаратів, у нас є зручні дуже доставкові пристрої подачі інсуліну, у нас є дуже зручні прилади для того, щоб вимірювати рівень глюкози, але все одно залишаються проблеми з компенсацією пацієнтів, з досягненням цільових рівнів глюкози, цільових рівнів артеріального тиску, показників ліпідного профілю і загалом досягнення, скажімо, подовження життя наших пацієнтів і збереження високої якості життя. І тому ця тема компенсації пацієнтів з діабетом, зокрема з діабетом другого типу, вона залишається актуальною і щороку переглядаються рекомендації, аналізуються дані, які накопичуються. І от, скажімо, наприкінці минулого року професійні асоціації вони випустили такий узгоджений консенсус. Ну, слово консенсус само по собі означає, так? Узгодження, скажімо, узгоджені рекомендації. І ви бачите, що мета лікування, цілі лікування, які зображені на цьому слайді, вони залишаються ті самі, що й були на минулий рік. Це попередження ускладнень захворювання і оптимізація якості життя наших пацієнтів. І для цього пропонується холістичний пацієнт-центрований підхід до особи, яка має цукровий діабет другого типу. І ви бачите, що компонентами лікування вважаються, зокрема, і ліки, які знижують рівень глюкози, впливають на рівень глюкози. Це обов'язково вплив на масу тіла пацієнта. Це управління чинниками ризику кардіоваскулярних захворювань. І це аналіз впливу цукрознижувальних препаратів, який виходить за межі зниження глюкози. Це кардіоренальна протекція, так? Це вплив цукрознижувальних препаратів на серцево-судинну систему, на функцію нирок. І саме ці властивості вони дозволяють обрати найбільш оптимальне лікування для того чи іншого пацієнта. І на наступному слайді я вам пропоную фрагментарно розглянути цю схему, так? Зокрема, розглянути компоненти лікування. Наприклад, щодо управління глікемією, то пропонується, звісно, що застосування метформіну і застосування інших цукрознижених препаратів для того, щоб досягти цілей глікемії. І, безперечно, акцентується увага на уникненні розвитку гіпоглікемії, особливо серед пацієнтів, які найбільш є уразливими щодо гіпоглікемії. Щодо менеджменту маси тіла, вважається, що треба з пацієнтом обговорювати індивідуальні цілі зниження маси тіла. І загалом вважається, що втрата
від 5 до 10% ваги пацієнта, вона суттєво покращує показники глікемії. Якщо ж пацієнт втрачає від 10 до 15% маси тіла, то це може навіть створювати умови для ремісії захворювання. А ремісія вважається нормальні рівні глюкози за умови відсутності цукрознижувальної терапії протягом 3 місяців. Тобто, звісно, що ми говоримо, скажімо, про пацієнтів, у яких ми нещодавно діагностували цукровий діабет другий тип. Безперечно, це пацієнти, в яких збережена інсулінпродукуюча функція бета-апарату. І якраз суттєве зниження маси тіла, воно дозволяє скоротити потребу в інсуліні і таким чином досягти так званої ремісії захворювань. Ви бачите, що важливим компонентом лікування є вплив на чинники серцево-судинного ризику. І тут знайомі для нас пункти, так? Це скринінг чинників серцево-судинного ризику, це обов'язкова нормалізація артеріального тиску, це досягнення цільових рівнів показників ліпідного профілю, проведення антитромботичної терапії і уникнення куріння. Тобто всі ці заходи, так, вони дозволяють суттєво знизити ризик небажаних кардіоваскулярних подій. Або ми застосовували раніше термін серцево-судинних катастроф. Зараз пропонується термін небажані кардіоваскулярні події. І також дуже важливий компонент лікування це кардіоренальна протекція, яка, власне кажучи, виступає чинником обрання антигіперглікемічної терапії. І ви бачите, що пропонується ряд препаратів. От залежно від того, чи в пацієнта діагностоване або є чинники ризику атеросклеротичних серцево-судинних захворювань, або ж у пацієнта є хронічна хвороба нирок, або ж у нього серцева недостатність. І залежно від цього пропонується той чи інший цукрознижувальний агент. І, шановні колеги, на схемі тій такій кольоровій ми бачили посередині принципи, на яких ґрунтується допомога пацієнту з цукровим діабетом другого типу. Зокрема, важливе значення має манера спілкування між лікарем та пацієнтом. Лікарю пропонується висловлювати нейтральні твердження, не засуджувати пацієнта, не засуджувати спосіб його життя, характер харчування, не, скажімо, негативно не характеризувати факт зайвої маси тіла. Рекомендації лікаря повинні бути засновані на фактах. Тобто, наприклад, ми можемо поінформувати пацієнта, що додаткові 500 кроків щодня дозволять знизити ризик смерті від будь-яких причин на 2-9%. Так, от, наприклад, нам наводяться такі рекомендації. От ми обов'язково повинні давати ті рекомендації пацієнту, які будуть ефективні. От, тобто обирати таку схему лікування, якою буде дотримуватися пацієнт, пропонувати препарат такої вартості, яка прийнятна для пацієнта. Тобто це повинні бути рекомендації, які пацієнт здатний виконати. Лікар повинен поважати співрозмовника, заохочувати співпрацю і не говорити, що, скажімо, пацієнти з цукровим діабетом мають низьку прихильність до лікування. Так, ми з вами знаємо, що цукровий діабет, він вимагає корекції способу життя, він вимагає від пацієнта зміни своїх харчових звичок, зміни своїх рухових звичок. А звичка на то і звичка, що вона супроводжує нас. І насправді звичку змінити дуже важко. Але
скажімо, при підтримці і членів сім'ї, і лікаря, звісно, що пацієнт здатний змінити свою звичку. От. І не рекомендується застосовувати слово діабетик. Так? Це некоректно, і це навіть прописано там, в цьому в консенсусі. Наступний принцип допомоги надзвичайно важливий, це навчання пацієнта самоконтролю захворювання, взагалі навчання пацієнта тому, що це за захворювання, так, які його механізми розвитку, так. І ми, звісно, що робимо це відповідно до контексту особистості, тому що одного пацієнта цікавить, що з ним відбувається, так, чому у нього підвищений рівень глюкози. Іншого пацієнта це зовсім не цікавить. Але так чи інакше, відповідно до його запиту, пояснюємо пацієнта, що таке здоровий прийом їжі, так, яка повинна бути фізична активність, як часто проводити контроль маси тіла, як приймати ліки, коли їх приймати, що робити, якщо забули прийняти той чи інший препарат. Чи варто, ну, наприклад, там, приймати подвійну дозу, чи варто змінювати час прийому ліків? От. Ми навчаємо пацієнта самоконтролю захворювання. От. Коли вимірювати рівень глюкози? Як часто здавати аналіз на рівень холестерину? Чому потрібно контролювати рівень артеріального тиску? Так? І як відповідно приймати ті чи інші ліки? Доведено, що навчання самоконтролю цукрового діабету зменшує кількість госпіталізацій та смертність від усіх причин. І, безперечно, воно має позитивні клінічні і психологічні наслідки і є економічно ефективним. У консенсусі наводиться інформація, яка підкреслює важливість добової фізичної активності, добового режиму поведінки, так, для пацієнтів з діабетом другого типу. Ну, тут ви бачите, що включена, так мовити, фізична поведінка. І звертається, наприклад, увага на сон. От, звертається увага на тривалість сну, що як недостатній сон менше 6 годин, так і надмірна тривалість нічного сну більше 8 годин будуть негативно відбиватися на показниках контролю глікемії. Звертається увага на якість сну. Сон не повинен бути переривчастим. Це повинен бути повноцінний відпочинок. Також звертається увага на хронотип пацієнта. І вважається, що вечірній хронотип, так ми кажемо, часто сови називаємо таких пацієнтів, у них спостерігаються гірші показники контролю глікемії, ніж у ранішнього хронотипу, ніж у так званих жайворонків. Також, будь ласка, зверніть увагу на інформацію, яка стосується наших пацієнтів, які є офісними працівниками. Є така рекомендація обмежити сидіння і кожні 30 хвилин переривати сидіння за допомогою повільної прогулянки або якихось найпростіших вправ. Так? Наприклад, це може бути присідання. Також ви бачите, тут наводиться рекомендація, яку я вже озвучила, про те, що додаткові 500 кроків на день вони мають позитивний вплив на ризик кардіоваскулярних захворювань, і кардіоваскулярної смертності і смертності від усіх причин. Також дається порада при фізичних навантаженнях досягати сп'яніння, так? Тобто при сеансах фізичних навантажень нарощувати навантаження для того, щоб сп'яніти. Звертається увага на те, що потрібно виконувати тренування на
розвиток сили, так? Це можуть бути тренування з опором. І також рекомендуються тренування, які розвивають гнучкість, які розвивають рівновагу. Це має позитивний вплив на стан здоров'я наших пацієнтів. Ось ви бачите тут переклад попереднього слайду. От, вважається, що через регулярні фізичні вправи можна досягти зниження рівня глікованого гемоглобіну на 0,6%. От, регулярні фізичні вправи, це означає, що перерва між ними не повинна бути більше, ніж 48 годин. Також підсилюються антигіперглікемічні ефекти, якщо займатися фізичними вправами у постпрандіальний час, тобто після прийому їжі, і якщо тривалість тренування буде не менше, ніж 45 хвилин. Ну і про вправи з опором, про 500 кроків на день ви вже чули цю інформацію. Так само, як і те, що стосується якості сна. І подивіться, будь ласка, наводяться дані, як впливає фізична активність на здоров'я пацієнта із цукровим діабетом другого типу. От ви бачите, що переривання сидіння, так, скажімо, невеличкі такі сеанси фізичної активності, да, вправи кожні 30 хвилин, вони сприяють зниженню рівня глюкози, зниженню рівня артеріального тиску, глікованого гемоглобіну, покращують показники ліпідів, покращують стан фізичного здоров'я, так, знижують рівень депресії. От, так само додаткові 500 кроків на день позитивно відбувається практично на усіх показниках. От, доведено, що позитивно впливає і фізичні навантаження з нарощенням інтенсивності, тобто до стану спітніння. Так само бачимо, що стійкий зв'язок зі зниженням рівня глюкози, зі зниженням артеріального тиску, показників ліпідного профілю, з покращенням фізичного здоров'я. От, і це ж стосується і виконання вправ з опором або вправ на розвиток сили. І показники, які стосуються сну, так, це тривалість сну, так, його якість і хронотип. Ви бачите, що також є зв'язок з рівнем глюкози, відповідно глюкованого гемоглобіну, з показниками артеріального тиску. От. Ну, немає даних щодо впливу на параметри фізичної функції, так? От, ну, ось такі, скажімо, позитивні ефекти мають усі види фізичної активності, які ми обговорювали. Продовжимо обговорювати принципи допомоги пацієнтам з цукровим діабетом другого типу. Потрібно звертати увагу на спільне з пацієнтом прийняття рішень щодо лікування його захворювання. Можна обговорювати з ним причини інтенсифікації лікування, наприклад, так? Або пояснювати перехід на той чи інший препарат. От. І якщо рішення прийнято разом з пацієнтом, то більше вірогідність, що він буде його виконувати. Розглядається зменшення ваги як цільове втручання, і ми з вами вже обговорювали, що втрата від 10 до 15% маси тіла пацієнта, вона здатна суттєво модифікувати перебіг захворювання. Звісно, що велике значення приділяється контролю рівня глюкози, і це вже, скажімо, частота контролю, вона залежить від того, наскільки пацієнт добре компенсований і наскільки в нього інтенсивна схема лікування, чи є препарати, які мають ризик гіпоглікемії, чи необхідний такий вже частий контроль. Звісно, що
приділяємо увагу попередженню розвитку гіпоглікемії у випадках, коли пацієнту призначаються препарати, які викликають гіпоглікемію, обов'язково проводимо бесіду про те, що таке гіпоглікемія, і як запобігти їй, і як собі надати самодопомогу. Працюючи з пацієнтом, ми з'ясовуємо його, так мовити, поведінку щодо лікування, наполегливість у лікуванні. Що це означає? Насамперед запитуємо, чи дотримується пацієнт схеми лікування захворювання. Тому що часто пацієнти самостійно знижують дозу тих чи інших препаратів. Це стосується не тільки цукрознижених препаратів, а й препаратів для які впливають на рівень артеріального тиску, це стосується статинотерапії. Ми взагалі перевіряємо, які ліки приймає пацієнт, тому що часто пацієнти нехтують порадою, що це постійне лікування. Вони купують пачку ліків, так, місяць п'ють той чи інший препарат, а потім самостійно вирішують, який препарат пити, який не пити. От, і про це не потрібно забувати, обов'язково перепитувати пацієнта, чи дотримується він схеми лікування. Лікар обов'язково повинен контролювати себе щодо уникнення терапевтичної інерції, тому що часто, коли ми тривалий час працюємо з пацієнтами, от, і спочатку досягаємо цільових рівнів глюкованого гемоглобіну, а потім ці показники, скажімо, збільшуються. Ну, ми з вами знаємо, що, скажімо, з віком підлягає перегляду цільовий рівень глюкованого гемоглобіну, він підлягає перегляду залежно від супутньої патології пацієнта. Але все ж таки варто уникати терапевтичної інерції і пропонувати пацієнту оптимальні цільові показники, чи то глікемічного контролю, чи то рівня артеріального тиску, чи то обміну холестерину. Звісно, що працюючи з пацієнтом, який має цукровий діабет, обов'язково ми проводимо скринінг ускладнень. Якщо їх немає, то щороку обстежуємо пацієнта на наявність ускладнень. А якщо вже ускладнення виявлені, то працюємо над тим, щоб вони не прогресували. За потреби проводимо консультацію суміжних спеціалістів або самостійно здійснюємо нагляд за такими пацієнтами. От. І, безперечно, вся ця наша робота з пацієнтом, вона проводиться з урахуванням соціальних детермінант здоров'я і можливостей системи охорони здоров'я, ну, зокрема, нашої держави, так? Що пропонується пацієнту безоплатно, так? Які ліки необхідно переконати, щоб все-таки пацієнт придбав, витратив свої кошти. От, але разом з тим ми можемо дати багато порад, які стосуються немедикаментозного лікування. І саме якраз при діабеті другого типу вони будуть дуже слушні і будуть дуже дієві. Так? І це ті поради, про які сьогодні ми вже з вами говорили. От, ну, вашій увазі схема прийняття рішення разом з пацієнтом. Продемонстрована циклічність у прийнятті рішень. Ця схема вже пропонувалася минулого року, я просто вам її нагадаю. Знову ж таки, вона підпорядкована в статті же меті лікування, так? Це запобігти розвитку ускладнень діабету, запобігти прогресуванню цих ускладнень. От, і завдяки цьому оптимізувати якість життя пацієнта з цукровим діабетом. І циклічність пацієнт-орієнтованого контролю глікемії, вона полягає в тому, що через індивідуальний підхід до пацієнта ми враховуємо його, скажімо, особливості харчування, так, ті ж такі соціальні детермінанти. Ми враховуємо його
стан його здоров'я, супутні захворювання, які впливають на вибір, зокрема, цукрознижувальної терапії. Ми обов'язково приймаємо з пацієнтом спільне рішення щодо плану його ведення. І, звісно, що цей план, він як мінімум щороку переглядається, або це стається раніше, якщо показники контролю цукрового діабету погіршуються. Якщо ми бачимо, скажімо, ну, частіше це ситуація, коли вже терапевтичні можливості таблетованого лікування вони вичерпуються, от і ми повинні вже пацієнта переводити, наприклад, підключати препарати інсуліну. Ну, а якщо говорити про цукрознижувальну терапію і схеми, які пропонуються на сьогодні для ведення пацієнтів з другим типом діабету, то знову ж таки ви бачите, що найперший такий прямокутник, так, це прямокутник, у якому викладені принципи лікування, так, це здорові поведінкові звички, так, це навчання самоконтролю захворювання, і соціальні детермінанти здоров'я, тобто, що, в яких умовах, які умови є для того, щоб запропонувати пацієнту лікування, так? І ми бачимо, що знову ж таки розділяються наші пацієнти на дві когорти. Одна когорта – це основна мета, це вже застосовувати ліки, які будуть сприяти зниженню ризику серцево-судинних захворювань. Це пацієнти з уже діагностованими серцево-судинними захворюваннями або з високим їх ризиком. Оце пацієнти, які мають, можливо, вже серцеву недостатність і хронічну хворобу нирок. І тоді обов'язковим є застосування цукрознижувальних агентів, які мають кардіо- та ренопротекторні властивості. Так, це інгібітори натрій-залежного котрансортера глюкози другого типу і агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду першого типу. А права частина схеми це, скажімо, лікування, яке ми можемо обрати для того, щоб вплинути на рівні глікемії і забезпечити оптимальний менеджмент маси тіла пацієнта. Ну і знову ж таки, також ці агенти, які я назвала, вони будуть тут також ефективні, але вже є вибір щодо молекул. У консенсусі ми бачимо з вами порівняння препаратів цукрознижувальних агентів. І порівняння проводиться щодо їх ефективності, щодо їх можливості викликати гіпоглікемію, або ж впливати на масу тіла. Звісно, що позитивними ефектами ми вважаємо зниження маси тіла, так, і негативними підвищення. Також групи препаратів порівнюються щодо здатності впливати на суттєві кардіоваскулярні події. І, зокрема, ви бачите, що переваги мають серед гліфлозинів, це такі молекули, як канагліфлозин і емпагліфлозин. А серед агоністів глюкагоноподібного пептиду першого типу переваги мають дулаглютід, ліраглютід і семаглютид. І нейтральні в цьому відношенні тут ексазинатид і ліксазинатид. Також порівнюються класи препаратів щодо впливу на серцеву недостатність. І бачимо, що переваги мають застосування гліфлозинів, а саме це канагліфлозин, дапагліфлозин, емпагліфлозин, це ті молекули, які є в Україні. Це саме стосується і впливу на
підвищення функції нирок, так, ті самі молекули ефективні. От, ну і в таблиці також висвітлені особливості дозування цих препаратів, форма введення, от, ну і клінічні застереження, які так чи інакше завжди ми враховуємо при підборі лікування для наших пацієнтів. От, і якщо підсумовувати рекомендації, то вони виглядають ось таким чином, що надзвичайно важливо, щоб усі пацієнти з діабетом другого типу мали доступ до програм навчання самоконтролю діабету. Ну, як цей доступ реалізується в нашій країні? Так, це або індивідуальна робота сімейного лікаря, так, це і, можливо, буде індивідуальна робота лікаря-ендокринолога. Це може бути робота медсестри загальної практики, сімейної медсестри. От, звісно, що в нас є і школи діабету, але свого досвіду знаю, що там здебільшого навчаються пацієнти, які мають діабет першого типу, які ходять зі школи під час госпіталізації. Тому якраз для роботи сімейного лікаря варіант навчання самоконтролю діабету він може бути реалізований, скажімо, при роботі сімейної медсестри. Далі звертається увага на те, що надавачі медичних послуг мають надавати пріоритет особистісно орієнтованій допомозі, так, враховувати скажімо, соціальні детермінанти, так, враховувати супутні захворювання пацієнта. От, і таким чином надавати, скажімо, адресні рекомендації щодо зниження маси тіла, надавати зрозумілі рекомендації щодо корекції способу життя, ті рекомендації, які можуть бути реалізовані, а не, скажімо, абстрактні рекомендації для великої групи пацієнта. Лікар повинен працювати над оптимізацією прихильності до лікування, особливо при виборі цукрознижувальних препаратів. Ну, яким чином можна цього досягти? Пояснюючи механізм дії препаратів, так? Пояснюючи результати, які ми хочемо отримати, і зв'язуючи результати цукрознижувальної терапії із можливістю запобігти розвитку ускладнень цукрового діабету. От ми можемо пропонувати пацієнту препарати добової дії, так, якщо є така можливість. От. І таким чином досягати оптимальної прихильності до лікування. Що стосується дієтотерапії, так, або, скажімо, формування здорових харчових звичок, то також повинні звертати увагу на те, щоб ці звички вони були реальними для пацієнта, і вони стали стійкими для нього. Тобто якісь суворі заборони тих продуктів, які становлять основу раціону нашого пацієнта, вони не будуть працювати. І тому ми можемо поцікавитися у пацієнта, що він зазвичай їсть, так, чим харчується він, яким продуктам надає перевагу, і вже надати відповідні рекомендації. Якщо це, скажімо, продукти, які вуглеводисті продукти, але пацієнт не готовий відмовитися від них зовсім, так, то ми можемо пропонувати зниження їх споживання спочатку на 30%, а потім на 50%. І таким чином цю рекомендацію пацієнту буде легше і реальніше виконати і вже закріпити для того, щоб це вже стало його новою харчовою звичкою. Далі акцентується увага у консенсусі, що фізична активність покращує глікемічний контроль і має бути важливим компонентом лікування цукрового діабету другого типу. От. І відповідно, що треба регулярно займатися фізичною активністю, так, ми з вами знаємо, 150 хвилин на тиждень аеробної активності і залучення великих груп м'язів.
Також обов'язково переривати час сидіння. От, і двічі або тричі на тиждень займатися силовими вправами. Можливо, тренувати гнучкість, якщо силові вправи не підходять пацієнту. Для пацієнтів похилого віку заохочується тренування рівноваги. Також зможемо це рекомендувати пацієнтам з обмеженими можливостями рухливості. У рекомендаціях дається порада щодо застосування метаболічної хірургії. Вважається, що вона є варіантом лікування для дорослих, у яких індекс маси тіла вище 40. І ну, у нас не так багато пацієнтів азіатського походження, але для таких пацієнтів порогове значення індексу маси тіла нижче. Це індекс маси тіла від 37,5. От. Також ми можемо рекомендувати метаболічну хірургію навіть при індексі маси тіла вище 35, якщо тривалий час неможливо досягти зниження маси тіла нехірургічними методами. От. Ну, і наступні рекомендації вони вже стосуються обрання цукрознижувальної терапії, цукрознижувальних агентів. Ми з вами вже сьогодні обговорювали, що пацієнтам із встановленим серцево-судинним захворюванням треба застосовувати агоністи рецепторів глюкагон-подібного пептиду із доведеною ефективністю щодо зниження ризику несприятливих серцево-судинних подій. Або це можуть бути так само і гліфлозини, які знижують ризик серцево-судинних подій і покращують функцію нирок. Якщо ж у пацієнта діагностована хронічна хвороба нирок і розрахункова швидкість лубочкової фільтрації вище 20 і наявна альбумінурія більше 30 мг на літр, то цукрознижувальну терапію слід в схему цукрознижувальної терапії слід обов'язково включити також гліфлозини, тому що вони зменшують ризик несприятливих серцево-судинних подій, знижують прояви серцевої недостатності і покращують функцію нирок. От, так само для пацієнтів із серцевою недостатністю обов'язково рекомендовані гліфлозини. Якщо ж у пацієнта немає встановлених атеросклеротичних серцево-судинних захворювань, але є множинні чинники їх ризику, то рекомендуються такі самі препарати, про які ми щойно з вами говорили. Це агоністи рецепторів глюкагон-подібного пептиду з доведеними впливами на зниження ризику несприятливих серцево-судинних подій, або ж це будуть гліфлозини. От. І, шановні колеги, пацієнтам, які мають серцеву недостатність, хронічну хворобу нирок, атеросклеротичне серцеве захворювання або ж численні чинники його ризику, незалежно від того, чи вони мають цільові рівні глікованого гемоглобіну досягнутими, їм все одно потрібно включати у схему лікування агоністи рецепторів глюкагон-подібного пептиду або гліфлозини для того, щоб знизити ризик несприятливих кардіоваскулярних подій. От. І дуже важливо розуміти, що ці корисні кардіо та ренопротекторні властивості цукрознижувальних препаратів ми обов'язково повинні використати у пацієнтів літнього віку. Тобто, зазвичай вік пацієнта він не повинен бути перепоною для застосування препаратів, які мають кардіо- та ренопротекторні властивості. Ну, звісно, протипоказання ми оцінюємо індивідуально. Ну і з тих же причин, щоб знизити ризик формування атеросклеротичних серцево-судинних захворювань, молодим пацієнтам, тобто пацієнтам до 40 років з діабетом другого типу, рекомендується рання комбінована терапія, тобто метформін із препаратами, які мають кардіо- або ренопротекторні властивості. І також звертається увага в консенсусі на те, що жінок репродуктивного віку
обов'язково жінок, які мають цукровий діабет другого типу, обов'язково треба консультувати щодо контрацепції і можливих ефектів ліків на плід. От, тому що ряд ліків мають негативний вплив на плід, і обов'язково жінка повинна це знати, якщо вона планує вагітність, то уникати, зокрема, застосування статинів, так, уникати застосування сартанів. От, і крім того, що потрібно, щоб вагітність наставала на фоні оптимальної компенсації захворювань. Шановні колеги, я сподіваюся, що інформація з оновленого консенсусу була для вас цікава, і ви зможете її застосувати при роботі з вашими пацієнтами. Дякую за увагу.